Ну-ну-ну. Все, рушає, помаленьку рушає. Наша! На Дніпро! На Дніпро! Хвилі! Хвилі! Грають! Грають! Під човном! Під човном! Їдемо, їдемо, гості до султана! Їдемо, їдемо, гості до султана! Все село! Там зимує все село! А як прийдуть вороги! А як прийдуть вороги! Будем бити москалів! Будем бити москалів! Героям України наше тричі! Слава, слава, слава! Ворогам України наше тричі! Смерть, смерть, смерть! Хлопці, туди шире, шире! А тепер ближче трошки підійдіть сюди. Розімкніть героїв! Україна, мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру кавказького! Прилинь бурею вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Нехай в тобі відрожуся! Нехай в тобі відрожуся! Славою твоєю опроменюся! Славою твоєю опроменюся! Бо ти! Все життя моє! Ти все моє щастя! Все моє щастя! Задзвени мені брязкотом кайдан! Задзвени мені брязкотом кайдан! Скрипом шибениць понурі ранки! Скрипом шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах! Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах! І на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росло завзяття й міць! Щоб сміло я йшов у бій так! Як ішли герої за тебе! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Притоптану честь! Глум катів твоїх! Спали вогнем животворчим! Всю хворість у серці твоєму! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У тюрмах! У тяжких хвилинах! Від пільного життя! Нехай знайду я смерть солодку! Смерть в муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україно! Могутня і соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Героям України наше тричі! Слава! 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 Ворогам України наше тричі! Смерть! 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 По молитві. Друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб відзначити річницю, велику річницю в нашій історії,
День злуки Західної України з Великою Україною, яка відбулася 22 січня 19-го року. Ми хочемо сказати, що ця дата стала символом боротьби за незалежність. І ми повинні знати про це, і повинні завжди про це пам'ятати, і робити все для того, щоб наша Україна була соборною і єдиною, неділимою і могутньою державою. Друзі, зараз... Я вас щиро вітаю сьогодні святом Дня Соборності. Адже за цю ідею соборності сотнями віків загинуло дуже багато мільйонів людей. Всі хотіли незалежності і соборності. Але чогось так сталося, що наші провідники в відповідний момент чогось відступали. Якщо ми візьмемо історію, як наші українці розбили росіян, казалось би, ідіть далі, довершіть свою справу, повернулись назад. Богдан Хмельницький загнав поляк під саму Варшаву. Казали, ще один поступ, і робота зроблена. І тоді ми мали б незалежну Україну вже давно, і сьогодні ми мали б процвітаючу державу. Але так не сталося. Візьмемо 17-ті роки. Щось дивно. Наш уряд розпускає 2 мільйони армії. Але коли прийшлося захищати Київ, виходять 300 юнаків, беруться за зброю. Візьмемо новітні часи. 91-й рік. Казалось би, народ піднявся. Піднявся весь Київ. Наші провідники відступили. Візьмемо 2004 рік, це вже на вашій пам'яті. Казалось би, народ піднявся. Шумів Київ. Центральна площа забита була людьми. І багато з вас там були учасниками. І знову цього ж не сталося. Коли народ ринув до Верховної Ради, наші провідники сказали, не треба. На сьогоднішній день ми маємо проблему, з того не треба. Сьогоднішній день, шановні юні друзі, Україна ще мав більшої опасності, як була в 2004 році на президентських виборах. І ми повинні вистояти, вибороти цю незалежність. І це все припаде, повірте, що хватить вам і на ваші роки. Слава Богу! Слава вам! Слава Україні! Героям слава! Так, друзі, на наших збірках, які відбуваються в офісі Української Народної Партії, по п'ятницям на 6 годин вечора. Всіх запрошуємо, приводьте друзів, будемо далі працювати на благо нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Все, хлопці. Молодці! Молодці!